Знайшов 100 гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не що. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було. О, о, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. О, о, збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то. Ручки носят, а ты хоть и бьют ногами, щеку вам приносят.